звичайно, робиш те саме. Після того докидаєте ще пару вуглячків. Воно має бути завжди сухе. Тут бджільництво, що це таке? Тваринництво. Галузь тваринництва. А яку продукцію бджільництво випускає? Мед, віск. Мед, віск, ще що? Прополіс. Прополіс, далі, ще що? Є ще таке, як бджолина отрута, як лікарство. Є ще воскова міль, так само використовується як лікарство. Бачите, є ще маточне молочко, яке збирають. Так само високоефективний продукт. Добре, і так. Коли починаємо оглядати пасіку, насамперед ми оглядаємо сім'ю. Що ми зараз робимо? Відкриємо вулик, подивимося, що в ньому робиться, де є матка, чия матка, і сформуємо вже на зиму гніздо, оскільки то вже осінь і треба потихеньку готувати бджіл до зими. Добро? Для того, щоб оглядати вулик, треба мати таку пашку. Бачите, я це не зробив. Для чого? Я сюди викладаю рамки і накриваю, щоб не було нападки других бджіл на ту сім'ю, яка є в тому вулиці. Це дуже важливо. Починаємо огляд. Значить, так як я і казав спочатку, ви зараз спробуйте самі витягнути рамку. Я знімаю рамку і дивлюся зразу, чи вони мають достатньо їсти. Отакий мед, що закритий, то вже на зиму. Але то є рамка медова торгова. Якщо підійти ближче, сюди подивитися, то ви побачите, тут мед закритий, а тут є, бачите, перга. Перга – то є пилок, клубнішка. Пилок перетвориться в пергу тоді, коли бджоли повтрамбовують і додають ще мед. Рамка повністю готова на зиму, закрита медом. Ну, з цього спробую одну рамочку витягнути. Як підважило, то таким чином підважуєш. Легенько, а тоді без різких рухів, помалесенько, щоб не придусити бджіл. Ви вже підважили? Вже підважили. І витягуєш помалесенько. Денис спробує. Давайте попробуємо з Денисом. Я йому підважу. Ти акуратно. Так. І береш до гори. Славно, помаленько. Так, ну що? Давай, Назарій. Дивись, добре. Нічого, так, і ложиш сюди. Тут ще бачите, я розкрит, зараз подивимося. Подивіться, бачите, вон чужа джола б'ється, вони вже її схватили. Так, вже нападають. Вже нападають. Бачите, вон того, то, що є розпліт. Ще розпліт. А от матка вам, ота бакварська матка. Бачите, позначена білим кольором. Це сама головна господиня тут. Ага. Вона може бути тільки ну, одна. Вона на зиму вже менше, вони вже її менше годують. А якщо їх більше, то вони вбивають? Одна другу бджоли вбивають. Таким чином ми вже далі не будемо розбирати. Тобто ми бачимо матку, матка є. Значить, все в порядку, сім'я здорова. Сім'я практично загодована на зиму. Як складається гніздо? Посередині завжди ставиться там, де є розпліт. Он. Ні в якому разі не можна ставити повномедову рамку всередину, тому що вони не мають де вчепитися. А тут мусить бути місце, де би клуб вчепився потім на зиму, і щоб вони йшли помаленьку до гори і мали що їсти. Там вон якісь матки вже. То не матка, то чужа бджола попала. Бачите, і вони вже б'ють, вони вже її стараються не пустити з вулики. Бо як нас вулика вилетить, вона дає сигнал своїм бджолам, друга вулика. І тоді масово летять і масово одна другу вбивають. Це прополіс, то бджолиний клей. Вони приклеюють рамочки. Ото той самий, бачите, от тут наклеєно. По краях. Вони заклеюють любу щілину, щоб не проходило холод. Щоб не проходив холод. То останні там вони не будуть на зиму. Не пишіть. Не пишіть тут вогні. Перше питання до вас. До якої галузі належить бджільництво?
сільське господарство. Сільське господарство, добре, то вже плюс. А в сільському господарстві до чого? До рослинності чи до тваринності? Тваринності. До тваринності. О, бачите, ви скоріше, ніж хлопці, справилися з тим завданням. Отже, то є галузь тваринництва. А що би було, якщо б, уявимо собі, нараз бджіл не стало? Ми б не мали меду. Добре, солодкого продукту нема. Далі. І без квітів там той пилок вони не брали. Добре, вони беруть пилок. Що вони під час того, як роблять пилок, яку функцію виконують? Ну, біологія, запилюють. О, запилення. Так щоб не було б запилення, значить не було б врожаю. Якщо не буде врожаю, то що буде їсти? Значить буде продовольча проблема. Бачите, тут зараз б'ють на сполох, тому що багато використовують отрутохімікатів і дуже багато бджіл гине. І тому треба до тієї комахи, кажуть, народі Божої комахи, ставитися з великою повагою. Бо такого її працювати істоти, як бджола, напевно, світу більше немає. Є різні типи вулик. Оцей вулик, цей вулик, то називається корпусний вулик. Вулик, що за Володою, він український лежак. Ось цей, бачите? А чого? Ну, я покажу потім раз. Ось цей вулик, 77, то є звичайний лежак. Або дадан на нього грати. Я вас прошу, якщо буде летіти бджола, не махайте руками, спокійно. Навіть як сяде на руку, нічого страшного. Вона полетить, підмухніть і вона злетить. Добре? Тут є вон такі пластинки, я поставлю. Бджола має свого ворога. Щоб знищити того пища, ставляться отакі пластинки. І він обсипається, і тоді бджола вільно, спокійно собі живе. А скільки приблизно бджолів є тут? Ну, то залежно від пори року. Ну, а що? Зараз? Ну, зараз тисяч, напевно, 5 є. В одному вулику? В одному вулику. Заглядати до бджіл треба дуже акуратно. Не спішити, бджоли не терплять у таких різких руках. Плавно, помалесно. Тоді вони не будуть жалити. Навіть якщо одна бджола вжалить руку, ні в якому разі не кидати рамку, не бігти нікуди і не втікати, бо отримаєте ще більше. Олена, прошу. Ти треба мені класти, мені я просто витягнути, так? Так, витягнути, акуратно ходимо, я ще стою. А там якісь тут ваші? Помаршаєш. Горячі то все дівчата, щоб ви знали. Бджоли, це всі дівчата. Трутня тут зараз нема, бо чоловічої статі то тільки трути. І матка, і бджоли, це є все особи жіночої статі. Піка. Але сміли. Туди на. Ну, береш до мати там. Страшно. Якщо боїшся, то. Ну, давай я тобі поможу. Не бійся, ми тебе не просим, не бійся. Так, акуратненько. Добре, лапранку, добре, лапранку. Так, і акуратненько поможу. Ось, вона тут пальця прийшла. Тяжка. Тобто тут багато не буде. О, молодець, добре. Дарина. Так. А, вона вливається. Не бійся, акуратненько. Добре, схватити. Не бійся. Підмогай трошки її вдягнути сюди. Ну. Так, добре. Ну, зараз. Добре. Молодець. Є? Що, не такі страшні волки, як його малюють? Вон тут є розпліт. Подивіться. От тут з того вилізе молода бджола. А вон там, бачите, такі є черв'ячки, от з того вилізе молода бджола, то є розпліт. Вон. А тут, вон, якщо подивитися, тут є такі заготовані вже, бачите, більші личиночки. А є такі малесенькі яйця подовості посередині кумірки, в самому дні. Ото значить, матка нанесла вже яєць трошки. По поведінці бджіл можна
приблизно вираховувати, яка буде зима. Ага. Так. Якщо бджоли заклеюють літок прополісом, лишають на маленьку дірку, значить буде сувора зима. Якщо відкрити великий літок, значить все нормально, буде не така холодна зима. Я на декілька хвилин виставив ті рамки, і вони відчули, що нема матки. Бачите, як ми відкрили літок? Так, ау, тривога, де наша мама, де наша матка? Де вона ділиться? Аго, де ти є? Дуже цікаво, що я вам розкажу, як вони з трутнями, з хлопцями тут. Оскільки хлопці роботи такої не люблять робити, у них одна функція тільки спарувати матку влітку, то на зиму вони всіх тих хлопців виганяють з вулиці. Або на крайню рамку, там, де нема меду, вони здихають з голоду, або взагалі кажуть, де трутні вилінчаї забираються, вони не хочуть. Я її злапав за крила, де ти матку? Закрила. Тепер бачите, що я роблю? Я ставлю її на спинці, ось таку малесеньку крапочку. Вона не витирається. О, люкс. Вони складають і прополюс. Отут на нишках вони. Вони як прилітають, а от бачите, є от пилок. От вони. Так, жовтівські коробочки. Туди вони такі пазухи закладають. Ну, вон подивіться, бачите, хлопці. Ой, злетіла жовтня, от летить. Вон той самий пилок у попсипусь. Аби закрито мед. Ну, зібралися так. Збираються в клуб. Ясно, тоді мед стилий, тоді в ньому мало є вологи. І тоді що робиться? От береш всередину, трусину, є. Далі береш щіточку, акуратно оттрусив всі решти бджоли і рамочку поставив у ящик. То робиться от пасішницьким ножем. Акуратненько, ну, аби до камери, бачите, то от таким от чином. Обрізається. Обрізки, на нього кажуть український снікерс. До речі, так само має лікувальну властивість, щоб ви знали. Таким чином, що ви коли будете крутити, щоб тим тонким броском було наперед. Чому саме? Тому що всі соти вони побудовані під кутом до площини. Щоб мед не вилітав бджола, вони під кутом чуть-чуть. Значить, коли ви будете відкачувати, за відцентровою силою мед буде вилітати по ходу. Починаєш обрізувати. Є? О, дивися, ти то весь час робив. Добре. Хоча ніколи не робив. Добре, все. О, добре, файно виходить. Люкс. Будеш? Добре. Вже починаємо. За сотами крутимо так раз. Он. І сильніше. Ще чуть-чуть сильніше. І пішов мед, бачите, на стінки. Ага. Ще трошки сильніше. Буде стікати. Так, є. Ставимо. Добре, добре, хай так йдемо в кутом. Сюди. Буквально. І закладаю сюди. Вони порветься вже часом? Часом поривається, якщо так, без душі. Це є тонесенький диск, і бачите, тут є вибиті контури комірки. Потім вони будуть витягувати оті комірки, які є тут на рамках. В основі тут лежить та сама вушина, а вже від вушини вони витягують комірки. Зрозуміли, так? Ми беремо рамочку, і тут треба дуже акуратно, щоб не перепалити, щоб воно не перепалило вушину. Бачите, вже з'явився дріт. О, тепер, якщо ми візьмемо, бачите, і тут він впаявся в вущину, і тут, і вона вже тримається міцно, так як має бути. Отак, отака рамка ставиться в вулик, і бджоли тоді витягують оті соти. Зараз вони не будуть тягнути соти, бо нема медозбору, нема нектару.
Вони, власне, ті соти переробляють нектар. У молодої бджолини є спеціальні воскові залози. Вони виділяють воск, такі воскові бляшечки, і з тих бляшечок потім годують сотики. От і все. Є весняний мед. Травневий, так званий. Маєте ложку? Спробуйте. А найсмачніший оцей. А найсмачніший оцей, так? Але тут так само з меду, бо то є медівник. Медівник вона спекла. Весь мед розпасовує його за його спільно. Слідкує, щоб він був стиглий. Помагає мені носити, допомагає відкачувати. Вона навіть, як хтось приходить купувати мед, більше знає, ніж я. Так багато розказує, абсолютно все знає.